Овен. Обмін інформацією сьогодні знаходить велику емоційну значущість. Ви почнете шукати відповіді, про які навіть не замислювались до сьогоднішнього дня. Попереду вас чекають нові захоплюючі завдання. Однак уникайте інтелектуальної боротьби з іншими людьми. Нехай події розвиваються самостійно. Тілець. Ви готові розібратися в тому, що чекає вас в майбутньому, і хочете безпосередньо перейти до справ. Вам легко працювати з начальством в тісному контакті. Є реальні можливості подолати перешкоди і довести до кінця проекти, які вимагають довгострокових зусиль і високої дисципліни. Близнюки. Деяким людям потрібен поштовх у правильному напрямку, і сьогодні це відноситься до вашого друга або колеги. Звертайте увагу на можливість підбадьорити і надихнути когось, хто останнім часом переживав труднощі. За обідом з колегами ви зможете обговорити недавні подорожі та відпочинок. Рак. Можливо, ви не керуєте подіями сьогодні, проте необхідно внести свій вклад. Ви приділите повну увагу будь-яким завданням. Це вдалий день для вас, щоб отримати очікувані гроші. Лев. Ясність, з якою ви говорите, може допомогти вам у важливій зустрічі сьогодні. Ваш розум працює дуже швидко, і ви прекрасно зможете розібратися в серйозних справах, які викликають у вас сильні емоції. Збір інформації для майбутньої презентації буде дуже стимулюючою частиною цього дня. Діва. Сьогодні ваша швидкість знизиться через взаємодію з людьми, які несвідомо заважають або гальмують ваш прогрес. Але ваша інтуїція активно вступить в гру. Ви можете покластися на неї, щоб вибрати правильний напрям дій. Терези. Можливо, і настав час для справжнього прориву у сфері нових ідей. Ви в найкращій формі в тому, що стосується розумової діяльності. Однак зараз не найкращий момент для того, щоб пробувати в дії щось нове або намагатися вирватися із звичної рутини. Це час для того, щоб поміскувати і зрозуміти нинішню ситуацію і те, що ви в ній відчуваєте. Скорпіон. Слухати. Ось ключове слово цього дня. Здатність ясно висловлюватися зараз може не знадобитися. Деякі люди можуть зробити ваше життя досить напруженим, якщо ви це дозволите. Стрілець. Можливо, зараз ви займаєтесь тільки одним проєктом, але дуже скоро їх з'явиться більше, ніж ви можете на себе взяти. Але що говорити, ви припускали, що кількість роботи може незабаром збільшитись. Козиріг. Ви винахідливі, оригінальні і залучені в високотехнологічну діяльність. Гроші будуть приходити до вас від інших людей або ваших інвестицій. Ваші прибутки високі і завдяки контактам з різними людьми з'являться нові можливості. Водолій. Співчуття і розуміння – дуже важливі якості, які набудуть сьогодні ще більшого значення. Саме мудрість, а не знання зараз більш важлива. Розуміння того, як ви домоглись того, що маєте, допоможе краще оцінити це. Пам'ятайте, що ваші цілі знаходяться в межах досяжності, так що не відволікайтесь на другорядні бажання. Риби. На роботі у вас є помічник, який може зробити для вас дуже багато. Задайте побільше питань, щоб розібратися в новому проєкті, і виявіть цього помічника. Вас можуть надихнути на те, щоб розширити своє мислення і зайнятися додатковою освітою. Це був астрологічний гороскоп. Вдалого дня, на все добре!